Два тижні, аби зібрати 80 тисяч доларів. Родина Гаврилів просить про допомогу. Їхній син важкохворий. Хлопчикові негайно потрібна пересадка кісткового мозку від неродинного донора. Часу обмаль. І поки триває ремісія, дитину потрібно встигнути прооперувати в Білорусі. Більшу частину суми батьки вже назбирали, і тепер всі надії лише на небайдужих людей. Героїзм цього 13-річного хлопчика просто вражає. Крапельниці, пункції, блоки хіміо та променева терапії. Щохвилини – боротьба за життя. Хочу додому, я вже втомився. Я не встаю зі свого ліжка, хочеться вже походити, я не знаю, з сестрою погуляти, братів побачити. Хвороба не постукала, вона нахабно вдерлася, каже мати Романа Ірина. Для неї лікаря за фахом це стало шоком. Синові діагностували мієлоїдну лейкемію. Смотрю, а у нього всі групи лімфоузлів, всі абсолютно увеличені, і заушні, і надключичні. Коли я нащупала пахове, там, підмишечні, заушні, ну, думаю, ладно, ну, навіть мононуклеоз такий може дати. Но когда я надключичное нащупала, это единственный вариант, который дает эти лимфоузлы, это лейкоз. Уже 7 месяцев родина Гаврилів живе как на линии вогню. Лікарняні стены заменили домівку. Роман лише зрідка бачить тата с дворічною сестричкою и згадує короткотривалу ремісію, коли 2 месяца пробув дома с родиною. Тоді навіть думати забув, каже хлопчик, про хворобу, як знову рецидив, знову лікування. Сьогодні хвороба причаїлася, і Романові негайно потрібна пересадка кісткового мозку від неродинного донора. Її может сделать белорусские лекари. Трансплантация должна быть выполнена, иначе все наши возможности и все наше лечение пойдет прахом. Да? То есть пока он находится в состоянии контролируемой болезни, но трансплантация должна быть выполнена в максимально короткие сроки. Термін – 2 тижні. За цей час сім'я має зібрати 80 тисяч доларів. З необхідних для операції 170 тисяч 90 в них уже є. Продали все, що мали, допомогли грошима небайдужі. Якщо, може бути, після цих зйомок у нас вийде зібрати недостаючу суму, пусть не всю суму, пусть хоча б 30 тисяч доларів, які нам потрібні, щоб ми зараз, вже через 2 тижні, могли поїхати і лечити вже на трансплантацію. Жінка благає про допомогу. Ірина щиро вірить, якщо відгукнеться кожен і дасть хоча б кілька гривень, її син житиме. Олена Мітясова, Сергій Коваль. Новини телеканал «Інтер». Всім, хто може і хоче допомогти Роману одужати, реквізити родини Гаврилів можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо».